Сейчас. У нас тут зустріч. Ми хочемо поставити, так сказати, до відома, що скільки в нас хватить сили, ми, звичайно, цими питаннями будемо займатися. Ви знаєте, остання зустріч була під Кабінетом міністрів 20 числа минулого місяця, які були там виступи. І оці 13%, які нам подарували, ну це як подачка, я не знаю, це дуже великий позор. Дуже великий позор для України. Ви знаєте, що оці люди, ці чорнобильці, навіть зараз там в зоні АТО і там вони є. Це вже вони вкотре доказують. Перший раз, значить, вони були в Афгані, потім вони були в Чорнобилі, а тепер вони ще були атошниками. І оце тричі вони доказують свій статус, і знову вони нічого не отримують. Якщо все це буде прив'язано до зарплати на місцях. Давайте перестанем болтати і вислушувати ці байки про фуфайки. Ну скільки це може бути? Ну 3 роки ж іздіваються над нами. Вже ж невідомо, скільки жить залишилось. Вже ж подивіться, ну скільки нам років. Ви вливили, да? Це ж він інвалід війни. Ну я теж думаю, що там не може такого бути. А значить йому по загальному заході не дали. Учасник АТО не дали зв'язку. І підтримку. Значить, ви, пожалуйста, настойте, що якщо не буде відповіді, так і передайте наші слова. Не будете, то буде то, що на Майдані, там, де я був. От так і передайте їм, що так настроєні чорнобильці. І що все касається сроки, 7, 10 днів, телефонограма, или как, пускай сюди звичайні спечатки. Хто за те, щоб ми тут зібралися і отримали вже письмову відповідь в п'ятницю? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, 12, 13. Більшість. Ну тоді все ж. 14:00 у той же час. Уже з 2011 року перестали платити пенсії по закону. Значить, много раз збиралися ми тут, ну ніяких дій зі сторони властей. І власть вже помінялась, але ніяких дій немає. В очередний раз зібралися і поставили умови, щоб через 7 днів з Києва прийшов відповідь, збираються ли вони відновлювати чорнобильську пенсію. Якщо ж ні, значить будемо блокувати пенсійний фонд до тих пор, поки не буде компенсації за перерву пенсію і додавлена пенсія в рамках закону.